Темпи вакцинації зменшуються. Так, минулими вихідними в Одесі вакцинувалися менш ніж 8 тисяч містян. Для порівняння, позаминулого тижня число імунізованих перевищувало 9 тисяч осіб. У мерії причиною падіння кількості охочих зробити щеплення назвали нестачу американської вакцини Pfizer. Про це повідомив голова міського відділу охорони здоров'я Левон Нікогосян. За його словами, наразі американська вакцина використовується тільки для ревакцинації, тобто для повторного щеплення. Ми не маємо зараз вакцини Pfizer, вона пользується більш популярністю у населення, вакцина Pfizer. І зараз ця вакцина тільки на ревакцинацію. Але Міністерство охорони здоров'я нам дало на ці вихідні, на цю неділю всього 6,5 тисяч доз вакцини Pfizer, і ми пустили його тільки на ревакцинацію, щоб усім в сроки зробити. Обіцяє нам Міністерство охорони здоров'я, що буде з дня на день буде доповнена кількість вакцини Pfizer, і ми пустимо її на першу вакцинацію. Відзначу, що станом на ранок 6 вересня в Одесі зробили щеплення понад 250 тисяч осіб. В Одеській області вакцинувалися 456 тисяч 741 людина. З них 199 тисяч 19 осіб отримали дві дози вакцини та повністю імунізовані.